Америка депортувала на батьківщину рекордну кількість нелегальних іммігрантів. За підсумками першої половини цього року міграційна служба США відправила додому майже 397 тисяч непроханих гостей. Це найвищий показник за всю історію держави. Причому 55% виставлених за межі штатів іммігрантів мали судимості за різноманітні злочини. Відповідно до політики адміністрації президента Барака Обами, у першу чергу депортують саме нелегалів злочинців. У серпні повідомляли, що для цього планують переглянути Раві тих, кого планують відправити з країни, очікували, що у зв'язку з цим кількість висланих скоротиться, однак результат виявився протилежним. Вихідці з Латинської Америки вже пригрозили Обамі, що позбавлять його своїх голосів на наступних президентських виборах.